Міцний сон – запорука вашого здоров'я. Коли організм висипається, він може протистояти вірусам, бактеріям і нервовим розладам. Тож про сон і про те, скільки людині потрібно часу для того, щоб висипатись, знає Світлана Мороз, завідуюча психосоматичним центром лікарні імені Мечникова, доктор медичних наук, професор. Пані Світлана, дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Доброго дня. Здравствуйте. Справді, сон – це дуже важливо для людини, але з останнім часом нехтують сном люди в більшості, тому що не вистачає часу. Не вистачає часу для того, щоб заробити гроші, для того, щоб зробити усі заплановані справи, але ж потім все це відображається на нашому здоров'ї. Тож, з приводу сну, яким повинен бути здоровий сон і скільки людина, доросла людина, може спати мінімум? Ви дуже правильно говорите о том, що сон – це дуже важлива функція. Сон – это вторая после дыхания важная функция человеческого организма. Человек не может не спать. И когда мы пренебрегаем сном ради того, чтобы успеть все сделать, мы очень сильно вредим нашему здоровью. Человеку необходимо спать. Это обязательно. Мы можем не есть, мы можем даже не пить, но вот не спать мы не можем. И когда мы ради того, чтобы заработать денег, успеть что-то почитать, посмотреть фильм, посидеть в социальных сетях, жертвуем своим сном, мы жертвуем своим здоровьем и продолжительностью жизни. Поэтому мы не должны этого делать ни в коем случае. Мы должны уметь хорошо спать, потому что модный сейчас здоровый образ жизни начинается со здорового сна. Ось так? Да. Тільки спати. І, знаєте, зараз люди справді багато говорять про те, що треба фізичні вправи робити, навантаження давати собі, їсти здорову їжу. А про сон теж говорять, але мало хто знає, як же правильно спати так, щоб висипатись. Часто люди не можуть заснути. І ось такою є проблема у багатьох людей. Можливо, це нервове збудження, бо людина багато чого отримує за цілий день. Вона не може заснути, не може розслабитись, і це теж є проблемою. Ви знаєте, коли чоловік не може уснути, цьому є дуже багато причин. І дослідження нарушень сну – це, безусловно, медицинська проблема. Займатися цим повинен доктор. Когда человек длительное время страдает нарушениями сна, необходимо идти к доктору. Если человек не засыпает там, в течение недели, двух недель, с этим еще можно побороться самостоятельно. Случилась какая-то проблема, какой-то нервный стресс, что-то произошло на работе, какой-то семейный конфликт. Человек может не спать, потому что случился стресс. Стресс – это практически всегда бессонница. Но если человек не спит в течение месяца, нужно идти к врачу. Нарушение сна – это вторая жалоба после головной боли на приеме у врача. Вторая по частоте. И нарушение сна может быть симптомом любого заболевания, начиная от нервного стресса, заканчивая онкопроцессом. Поэтому обследоваться человек должен с головы до ног, чтобы понять, почему он не спит. Это очень-очень серьезно. И говорить о том, ох, подумаешь, я не сплю, это, конечно, возможно. И есть люди, которые мучаются годами, десятилетиями, но они очень-очень сильно вредят своему организму. Лучше йти к доктору. Наскільки це важливо? Ви бачите, будь-яка хвороба, так, вона відображається на усьому організму і на тому, як ми спимо, в першу чергу. Що може людині підказати, що от щось не так, і вам треба вже йти? І ще хотілося б дізнатися, куди саме йти, бо не всі знають, який же лікар може вирішити вашу проблему. Ну, ми займаємося сном дуже багато років. Конечно, наша больница, многопрофильная больница, центральная больница, у нас можно обследовать все. Мы занимаемся проблемами сна более 10 лет. Наш центр может предоставить все возможности для обследования проблем сна.
Мы занимаемся проблемами сна, которые связаны со всеми практически нозологическими формами. Но, безусловно, в первую очередь с теми формами, которые связаны с психическим регистром. Мы занимаемся проблемами сна, которые связаны с нервными стрессами. Мы занимаемся проблемами сна, которые связаны с органическими нарушениями мозга. Мы занимаемся проблемами сна, которые связаны с возрастными нарушениями и так далее, и так далее. Их очень-очень много. И, безусловно, дифференцировать, поставить диагноз и, самое главное, назначить лечение должен врач. Очень часто очень распространено мнение, что нужно купить снотворное, попить снотворное, и все пройдет. Вреднее этого мнения не может существовать вообще в мире, потому что прием снотворных имеет право на жизнь не больше недели. После этого нужно срочно бежать к врачу, потому что к снотворным, к сожалению, развивается привыкание. І люди переважно дивляться рекламу, читають, там, що треба заспокійливі препарати вживати, потрібно снотворні і так далі. І людина потім дуже собі може зашкодити. Про це треба теж розуміти. Я не знаю, чому так у нас стається, чому в нашому житті постійно ця реклама може звучати. Так? І людина вірить, звичайно, слухає і робить те, що там говорять, так? І насправді це дуже серйозна проблема на сьогодні. Скільки людей приходять до вас, ну так можна сказати вже зараз, так? Є якісь статистичні дані, і можуть скаржитись на проблеми зі сном? Я вам говорила, дуже багато. Жалоби на проблеми зі сном характерні, і 2-3 чоловіка в день. Мы отправляем на исследование сна. В нашем центре выполняется диссертация, связанная с проблемами сна. Мы сейчас занимаемся очень интересной проблемой. Мы занимаемся разработкой специального устройства, которое исследует сон. Это очень интересно. Мы впервые это делаем. Это тоже такое интересное направление в медицине. Это новые технологии, внедрение новых технологий. Нам очень нравится этим заниматься. Так, пані Світлано, а що можна сказати потім, коли людина, наприклад, прийде до вас на обстеження, так, ви можете за допомогою ось цих нових таких от вже методів, які на сьогодні ви озвучили, ви можете зробити повну діагностику сну, так? Чому вона не спить, які причини, як вона спить? Тобто вона може там спати, так, я так розумію? Абсолютно вірно. Це такі часики, які одягаються на руку, чоловік спить в цих часах цілу ніч, і у нас є повністю записана формула сна, на основі якої ми можемо зробити всі виводи, как человек спит, какого сна ему не хватает, какая формула сна, и на основании этого назначить правильное лечение. Наскільки швидко можна вилікуватись від проблем, які пов'язані з порушенням сну? Это зависит от проблемы, которая существует. Нарушений сна более 100, связанных с психическими расстройствами, и от того, какая это проблема, к какой медицинской проблеме относится это нарушение сна, зависит лечение. Не существует единичного нарушения сна. Как правило, нарушение сна существует в структуре той или иной болезни. И мы лечим не только нарушение сна, но и само заболевание. И поэтому лечение нарушений сна связано с лечением того или иного заболевания. Ну так, це ж може тривати насправді не так швидко, і людина повинна бути готовою до того, що якщо вона не спала декілька років поспіль, то, звичайно, потрібно буде все це вдосконалювати, надолужувати усю систему, рівняти, так, вирівнювати. Абсолютно. І потім приводити її вже до нормального стану. Абсолютно. З приводу хропіння. Угу. Це теж одна з таких серйозних і розповсюджених проблем, коли люди заважають як собі, так і тим людям, які знаходяться поруч, це переважно близькі. І ось це хропіння, як тільки люди не намагаються позбутись, і кажуть, треба перевернутися на інший бік, і треба робити різні вправи. Ну, тобто багато чого. Чого рекомендують? Ви, як фахівець, насправді постійно зіштовхуєтесь з цією проблемою. Що можна порекомендувати людям, які... К
К сожалению, в Днепре этим никто не занимается. Мы таких пациентов, у которых тяжелые нарушения и тяжелый храп, и в особенности тех больных, у которых бывают постановки дыхания во сне, бывают и такие пациенты, мы направляем их в Киев. У нас такого центра нет. И существуют специальные аппараты, которыми больные пользуются во сне. Это очень тяжелая проблема, ее нужно лечить. Храпеть во сне вредно. Угу. Дуже часто люди не помічають, що вони хропіли, а коли прокидаються, то вже розуміють, що щось з ними було не так. В яких випадках вже потрібно звертатись до лікаря? Чи може це бути нормальним явищем? Ні, нормальним явищем це бути не може. Храп – це завжди нарушення дихання во сні. І потрібно завжди звертатися до лікаря. Кажуть, що це такий музичний сон у людини, коли вона хропить, вона там якось спить глибше. І кажуть, так добре людина спить, от нічого не чує і може хропіти у вісні. Але насправді це, бачите, це така серйозна проблема. Чи з віком може людина хропіти? Да, безусловно. Люди більш старшого возраста, у них нарушаються процеси дихання во сні і... К сожалению, чем человек становится старше, тем больше у него могут нарушаться процессы дыхания во сне. Стоит обращать на это внимание, потому что это связано с сердечно-сосудистой системой, с проблемами смерти во сне. И это очень и очень серьезно. Стоит обращать на это внимание. Так, бачите, ми багато чого навіть не знали. І раніше, мабуть, нехтували більше цими проблемами. Коли людина погано спить, тут з'ясовується такий комплекс, вже можна сказати, що це комплекс проблем. І він пов'язаний з такими серйозними і серцево-судинними захворюваннями, так, і може і дихання зупинитись. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, скільки ж часу треба відводити на сон, навіть коли у вас зовсім немає його? Есть стандарты. Вот мы сейчас все знаем, что наша температура должна быть 36,5, да? Точно так же сон. Мы должны выспать 6-7,5 часов. 4-5 фаз сна. Фаза сна – это 1,5 часа. И никуда мы от этого не денемся. Рассказы про то, что мы можем спать 2-3 часа и потом досыпать, в будние дни поспим 2-3 часа, а потом в выходные выспимся, это катастрофа. Рассказы про жаворонковых сов и так далее, это катастрофа. Человек – дневное животное, человек должен спать ночью и гулять днем. Мы зависим от биологических ритмов. Наш организм приспособлен к жизни днем и сну ночью. Мы так устроены. Все остальное накладывает на нас отпечаток социум. То, что мы ложимся в 2 часа ночи, мы заставляем себя это делать и портим свой организм. Есть исследование, что люди, которые работают ночью и спят днем, живут, внимание, на 15 лет меньше. Ничего себе. Чем люди, которые ведут нормальный образ жизни. Стоит это того? 15 лет жизни. Может, люди просто не знали? Думали, висплюсь, нічого, я нормально себе почуваю, я ще молодий, у мене все буде добре, а от в якомусь віці, можливо, там 30-40 років, людина вже починає відчувати ті всі недосипи і нічні зміни, які в її житті були. Так, все це можна потім побачити на своєму організмі. Як правило, першим реагує сердечно-сосудиста система. Инфаркты, инсульты у таких людей возникают значительно раньше, чем у людей, которые вели правильный образ жизни. Кроме всего прочего, очень сильно страдает сон у девушек, которые соблюдают диеты и якобы ведут здоровый образ жизни. Потому что мы не можем спать на голодный желудок.
А ось як. Після шостої години треба їсти? Ми не можемо спати. А я все думала. Як же я не можу заснути? Я кажу, в мене якось не так, як у всіх. Ми не можемо спати, коли нашому мозку не вистачає глюкози. Нам тяжело уснути. Поэтому голодающие девушки плохо спят. Они очень соблюдают свою фигуру, они очень красивы. Но спят они плохо и, к сожалению, начинают болеть. Поэтому все соблюдающие диету женщины страдают бессонницей. И это катастрофа. Они все приходят в наш центр и говорят, мы плохо спим, в чем проблема? Но как только они начинают кушать, да, не нужны никакие лекарства. А все можливо, хорошо. Ничего, и фигура будет на месте, так? Коли совершенно правильно. Потому что, как это ни странно, как только мы начинаем хорошо спать, мы начинаем худеть. Во сне мы худеем. Так. Наскільки цікаво кілограм ми можемо схуднути? І скільки треба часу відводити на сон, на здоровий сон, щоб нормально себе почувати? Ну, я думаю, якщо все буде в нормі, то... 7,5 часов, якщо ми спимо і употребляємо нормальне кількість калорій, ми не поправляємося. Ось так. Діти, маленькі діти, школярі і студенти. Це, знаєте, от маленьким дітям найпростіше, вони сплять тоді, коли їм хочеться, і їх ніхто не турбує. Коли люди починають дорослішати, приходить вже час, коли треба рано вставати, наприклад, так, школа, і зараз дуже багато студентів, які онлайн-режим використовують і використовують в той час, коли їм зручно. А цей час може бути і пізнім. І дуже часто ми зустрічаємо такі теж серйозні проблеми саме у студентів, у школярів, коли в них вже починаються порушення сну. Це, мабуть, ті перші прояви, про які батькам необхідно говорити, і треба регулювати, контролювати цей процес. Чи можна людину насильно заставити заснути? Ну, от я маю на увазі тих школярів і студентів. Нарушення сну у підлітків, як не дивно, дуже часта проблема. Почему? Во-первых, у подростков первый этап перестройки организма. И именно в этот период у них начинаются расстройства сна. Почему? В этот период подростки очень часто страдают тревожными расстройствами. А тревога – это всегда расстройство сна. А кроме всего прочего, у них возникают часто гормональные проблемы. Это тоже всегда расстройство сна. Но помимо этого, они еще в этот период влюбляются, читают книжки разные всякие, и это тоже расстройство сна. Знакомятся с сексом, это тоже расстройство сна. Сидят в социальных сетях, переписываются, это тоже расстройство сна. В этот период начинаются различные психические заболевания. В этот период, к сожалению, начинается тяга к наркотикам. За этим тоже надо наблюдать. Это социальная проблема. Это тоже тяжелые расстройства сна. Если ребенок не спит ночи напролет, родители должны обратить на это внимание. Как правило, это психостимуляторы. Это очень серьезно. Поэтому на все это надо обращать внимание. И если это регулярная проблема, лучше, если этим займется доктор. Пані Світлано, наостанок хочеться почути від вас позитивні рекомендації, щоб ми справді краще спали, щоб нам вдавалося відпочити, ну і, звичайно ж, мати здоров'я. Бути в позитивному настроєнні, любити друг друга, вести здоровый образ жизни, по-настоящему здоровый. Ложиться спать до полуночи обязательно. В хорошем настроении, в гармонии друг с другом. Высыпаться, просыпаться бодрыми, отдохнувшими и счастливыми.
Дуже дякую вам, пані Світлано. Справді, настільки корисної інформації ми вже давно не чули. Сьогодні послухали, треба занотувати навіть деяку інформацію, треба знати, розуміти, що відбувається з нашим організмом. Ну і, звичайно ж, і дівчата, і студенти, і ті люди, про яких ви сказали. Це ті категорії, на які потрібно звертати увагу. Ми всі хочемо бути щасливими, здоровими і повноцінними людьми. Тому сон – це найперше, на що нам потрібно звертати увагу. Дуже вам дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Звичайно ж, подумайте про те, щоб лягти сьогодні спати раніше. А ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення. Дякую.